Два новеньких «Рено» заїжджають на парковку Покровської райдержадміністрації. Вони мають маркування спецавтомобілів медичної допомоги. Антон – водій одного з них. Проїхавши майже сотню кілометрів від Краматорська до Покровська, новому автомобілю не натішиться. До цього ми працювали на Славуті. По порівнянню зі Славутою – це рай просто. М'ягенька, комфортно, все. Слов просто немає. Молодий чоловік зазначає, в новому автомобілі комфортно буде всім – і водію, і медикам, і пацієнтам. І такому передноворічному подарунку радить і керівник районного центру первинної медико-санітарної допомоги. Ці автомобілі приобретені за средства обласного бюджету. Департаментом здравоохранения проводили закупки. І от сьогодні торжественне було вручення нам цих автомобілів. Після того, як на нові автомобілі оформлять необхідні документи, їх передадуть до новостворених громад. Один відправиться до Миколаївської амбулаторії, яка входить до складу Новогродівської ОТГ. Інший поїде до амбулаторії в Гродівську ОТГ. Територія 30 тисяч гектарів складає, майже 106 кілометрів автодоріг, населення 10 тисяч. І це великі населені пункти, ну села є ще розбросані, там невеличкі, які машина дуже добра, повний привод, так що будемо працювати. Загалом в рамках виконання закону про підвищення доступності та якості медичного обслуговування у сільській місцевості амбулаторії Донеччини сьогодні поповнились 18 автівками.